Село Калинівка, Чернігівський район Запорізької області. Саме тут, на території Чернігівського інтернату, розташовані два дитячих будинки сімейного типу. Один – Наталі Проданової, інший – Ольги Мороз. Загалом тут виховується 17 дітей з особливими потребами. Створенням будинків сімейного типу займався благодійний фонд «Щаслива дитина». Первый дом был открыт в 2011 году, второй в 2014. И создавать эти дома помогали жертвователи из Украины, из других стран. Это действительно инновационный проект. Фонд и надалі продолжает поддерживать родины. Мы строим детскую площадку, хозпостройки, планируется установка бассейна на этой территории. То есть мы все это делаем, но, к сожалению, постоянно происходит противодействие со стороны чиновников. Я хочу сказать, что с 2017 года, последние два года, ничего не было сделано со стороны властей для этих домов, то есть не было устройства, ничего не проводилось. Все это силами жертвователей. Оскільки родинам передали тільки будинки, у березні 2017-го Проданови звернулись до голови сільради з проханням передати їм у користування земельну ділянку. Глава сільського совету нам відповів письменно, що в їхні повноваження це не входить. Це не їхня земля, це земля облсовета, тобто якби обращайтесь в облсовет. Згодом були звернення до районної адміністрації, звідти до голови облради. Но ответа нам так и не дали. Помимо этого, я также еду в облсовет, я подаю письменное заявление о том, чтобы они вынесли вопрос на сессию о том, чтобы нам передали земельный участок, потому что мы понимали, что когда-то все равно эти проблемы встанут. Відповідь не надійшла. Тож тим часом, за підтримки фонду та благодійників, окрім майданчика та господарської будівлі, родини вирішили замінити паркан. Мы начали снимать забор старый, который находился, устанавливать новый. Вот, со стороны директора Черниговского интерната была вызвана полиция. Полиция приехала сюда, то есть как бы они посмотрели по документам. В принципе, мы ничего такого преступного не делаем. Они все это зафиксировали и уехали. Встановлення паркану – це не примха, а необхідний захід, кажуть у благодійному фонді. Територія не ограждена, рядом знаходиться взрослий психоневрологічний інтернат, тобто люди з тяжелими заболіваннями нервної системи, взрослі мужчини ходять по території возле дитячих домів сімейного типу. Це ненормально. Вдруге поліцію викликали буквально три дні тому. Саме через цей майданчик та майбутній басейн і виник конфлікт між керівництвом Чернігівського інтернату та сім'ями Проданових і Мороз. А все через те, що земельна ділянка, на яких вони розташовані, досі знаходиться у власності Запорізької обласної ради. Ці турніки вкрай необхідні для розвитку дітей, особливо з діагнозом ДЦП. Нам сказали реабілітологи, що для них це турніки, це нагрузка, це ЛФК. І ми вирішили зробити ще, помимо цього, турніки поставити. На що директор Черніговського інтернату позвонив в облсовет і сообщив, що ми знову починаємо якісь постройки. Директор мені лично позвонив в телефонному режимі, сказав, що він вимушений, йому сказали, він вимушений визвати на нас поліцію. Соціальний патруль вирішив з'ясувати, хто дав директору таку вказівку. На камеру директор Чернігівського інтернату давати коментар відмовився, але у бесіді пояснив, діяв згідно законодавства. Тому і вимушений був звернутися до правоохоронних органів стосовно самовільного облаштування території навколо дитячих будинків сімейного типу. Загалом для двох будинків сімейного типу необхідна земельна ділянка у розмірі 62 соток. 12 підуть під город, інша – прибудинкова територія. Нам відповіді ніхто не дає, чому цей питання по земельному участку так і не виноситься на сесію. Обращення до самордака, до глави адміністрації було. Зараз глава громади Маныч Віталій, всі органи, які задіяні, наші районні, все сделали возможное и невозможное. Почему застрял этот вопрос? Но нам сказали, что это зависло где-то на уровне аппарата облсовета у начальника юридического обеспечения Егора Мороза. Тож соціальний патруль йде за відповідями до начальника управління юридичного забезпечення діяльності Запорізької обласної ради Єгора Мороза. Він у свою чергу нарікає на зволікання сільради.
юридично вони іще не оформлені за сільською радою. Сільська рада повинна була звернутися до уповноважених державних органів і здійснити реєстрацію права власності на те майно, яке було передано ним на підставі відповідних рішень з міської ради, сільської ради, вибачте, і обласної ради, і зареєструвати свої права. Сільська рада не спромоглася до теперішнього часу це зробити. Тобто, за словами пана Єгора, будинки наче зависли між балансоутримувачами. Щось стало причиною затягування вирішення земельного питання. Після того, як буде здійснена реєстрація майна, можна казати про поділ земельної ділянки. Але я хочу зауважити, що чинне законодавство не передбачає вчинення цих дій і розпорядження комунальним майном, та й будь-яким, в принципі, майном. Одним рухом треба буде прийняти ряд послідовних рішень обласної ради, місцевої ради і залучити ряд спеціалістів для того, щоб це питання було зрештою вирішено. Лише після цього обласна служба у справах дітей зможе визначитись із розміром земельної ділянки. А облрада має узгодити з керівництвом інтернату поділ землі, межі ділянки та затвердити її передачу у користування новим власникам. Але від цієї бюрократії страждають діти. Я віджимаюсь, підтягуюсь. Ну, а джав завжди 50. У мене є друг, його звуть Артем. І він приходить, ми з ним розмовляємо. Вот. Катаемся на качели, ну и качаемся там.